1921 року долю чотирилітньої війни, яку Росія розв'язала проти Української Народної Республіки, було вирішено на користь загарбника. Армія УНР опинилася інтернованою за колючим дротом колишніх польських союзників. Однак збройна боротьба ще роками тривала майже на всіх теренах України. Відчайдушний опір російським окупантам чинили повстанці Холодного Яру. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля або смерть». Отамана Веремія ховали в Гунському лісі без прощальних сальв і промов. Ховали потай, уночі. Двоє похмурих чоловіків привезли під водою труну з тілом загиблого, а ще один привів із ближнього села священника. Яму викопали за 20 кроків на схід від старезного дуба. І тепер біля неї тихо світилася в темряві домовина. Недавно стругана соснова дошка ще пахла живицею. «Відкрийте віко», – попросив отець Олексій. Він довго роздмухував кадило, черкуючи відсирілими сірниками, які сичали, ламалися і не хотіли горіти. «Навіщо?» – запитав той, що привів священника. Його ширша, ніж довша голова і закандзюблений ніс робили чоловіка схожим на велику сову. «Так треба», – сказав отець Олексій. «А може там дохлий пес?» «Тут не до жартів, отче. Саме через те й годиться відкрити труну. Я можу зрозуміти все, окрім святотатства». Двоє похмурих чоловіків підійшли ближче і поволі, знехотя, зняли віко. Десь у глибині лісу прокотилися ухання зойки сича. Якщо то правда, що темної ночі б'ються навкулачки чорти, то це могли бути і їхні крики. «Так, це він», – сказав отець Олексій. «Я знав небіжчика. Але чому його поклали в брилі?» «Такою була Веремієва воля, щоб його поховали у брилій вишиванці», – пояснив той, що був схожий на сову. «Отаман так і до бою ходив, хіба ви не знали?» «Дурна була звичка», – озвався один із похмурих чоловіків. «Ворог його впізнавав серед нас ще здалеку, тільки й ціляли у цього бриля, поки не влучили». «Зате й ми його бачили за версту», – сказав другий похмурий чолов'яга. «Завжди бачили, що він з нами». «Дурна була завиденція», – повторив перший і сухо сплюнув через плече. «Не твоє свиняче діло», – сказав той, що був схожий на сову. «Починайте відправу, отче, і якщо можна, то не розтягуйте, бо нас тут і ранок застане». «Добре, хоч чоботи зняли», – сказав отець Олексій. «Так йому буде легше йти до раю». «Починайте відправу, отче!» Здалеку знову долинули моторошні ухання зойки, і отець Олексій подумав, що сичі не так кричать. «Боже духів і всякої плоти, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував, сам Господи, упокой душу усопшого раба твого Веремія на місці світлім, на місці квітучим, на місці спокійнім, звідки втекла болізнь, печаль і зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним словом або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог, прости, бо немає чоловіка, що жив, а не згрішив би». Після короткої відправи труну опустили в яму, кинули зверху пожмені землі і засипали могилу. Але верх не виводили, все розрівняли і притрусили падалішнім листям. «Ви зрозуміли нас, отче?» – сказав схожий на сову чоловік. «Ніхто не повинен знати цього місця. Вони його шукатимуть і мертвого. Але не знайдуть», – сказав похмурий чолов'яга і кинув свого заступа на підводу. «Навіть якщо надибають цю місцину, його тут уже не буде». «Як то не буде?» – спитав отець Олексій. «А так, вознесеться на небеса». Отець Олексій перехрестився і мерзлякувато повів плечима. Холодна осіння ніч дихнула йому прямо за комір. «Запам'ятайте, нас тут було всього четверо», – майже з погрозою в голосі сказав той, що був схожий на сову. «Окрім нас, цього більше ніхто не бачив. Коли що, з нас і спитають». Але він помилявся. На сусідньому дубі давно вже прокинувся старезний чорний ворон. І одним оком сонно кліпав на це видовисько. Воронові було вже 270 літ. Проте він досі не стомився спостерігати за людськими дивацтвами і намагався ставитися до них з розумінням.
Тепер він сидів на дубі, який ще міцно тримав на собі поруділе листя, вдихав теплий дух ладану, і чорному воронові було тут затишно. Білий місяць четвертак не діставав його за дубовим листом, зате він добре висвічував невеличку галявину, де копошилися люди. Ворон, хоч був і сліпий на одне око, відразу впізнав і священника, і чоловіка з довгим закандзюбленим носом. Він їх бачив не вперше. Щоправда, чув погано, бо ворон, по правді сказати, був уже глухий, як пень. Глухий і підсліпуватий, а проте добре бачив, що йому треба. Наприклад, цього разу він завважив із подивом, що отець Олексій не тільки вкоротив молебень, але й не опечатав могилу. Та ще чуднішою для нього буде інша притча на цій галявині. Це коли згодом сюди прийдуть інші люди. Вони галготатимуть нетутешньою мовою, чужі, рогаті, себто в рогатих шапках-будьонівках. Незнайомі чорному воронові люди прийдуть і відміряють 20 кроків на схід від старезного дуба, і стануть копати, і викопають труну, відкриють віко, та замість отамана знайдуть там тільки записку, від якої можна було здуріти. Ворон тихенько реготне, затуливши дзьоба крилом, щоб не каркнути, щоб його не почули, бо тоді рогаті, зганяючи злість, стрельнуть ще й по ньому. Ворон не боявся смерті, але він не любив, коли пахне смаленим, а на старості літ ще й не терпів запаху горілого пороху. Василь Шкляр. Чорний ворон. Залишенець. Роман.